Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події сьогодні. Приміщення хмельницьких кафе та ресторанів від сьогодні відкриті для відвідування. Які обмеження діють для відвідувачів та персоналу? У Хмельницькому вимагали відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Скільки людей зібралось на акцію? Підозру не оголошено. На Хмельниччині триває розслідування смертельної ДТП за участю поліцейського. Від сьогодні у Хмельницькому повністю запрацювали кафе та ресторани. Відповідно до рішення уряду, з 5 червня дозволено приймати відвідувачів всередині з дотриманням певних санітарних вимог. Як дотримуються правила роботи у кафе та ресторанах під час запровадження послаблення карантину, бачила наша знімальна група. Подробиці далі. Дозволу посидіти в кафе чекала хмельничанка Наталя. Додає, на літніх майданчиках це зробити заважала кількатижнева негода. Дуже тяжко, да. Дома кава, вона не така. Дуже чекали ми, що сьогодні відкриється. Ми тут сьогодні прийшли в цей день, перший день вже ми прийшли. Може, навіть сьогодні другий раз прийду з чоловіком. Часто відвідує кав'ярню в центрі міста Валентина. Жінка полюбляє спілкування за філіжанкою кави з тістечком з подругами. Общаємося здесь. Приходимо, тут нам подобається, бо затишне кафе, завжди чисто, хороший персонал і адміністратор. Якщо якісь є у нас запитання, чи нам щось не сподобалося, ми звертаємося і нам завжди підуть на зустріч. Задля дотримання санітарних вимог у кав'ярні зменшили кількість столиків. Зробили це спеціально, аби дотриматися дистанції, визначеної санітарними нормами, пояснює адміністраторка закладу Ольга. Розповідає, яких додаткових санітарних норм віднині дотримуються. В закладі для кожного клієнта в нас навіть є окремо, хто бажає, маска. Ось і антисептики біля туалету, біля входу, біля барної стійки. Столики обробляємо постійно антисептичним засобом. Готуються до прийому відвідувачів в одному з ресторанів міста. Директорка ресторану Алла Козлова каже, починають розставляти столи у закладі на відстані 1,5 метри, розставили дезінфектори для рук при вході та в туалеті, на столиках для гостей. Ми дозволяємо не більше 4 гостей дорослих за один стіл. Ну і зараз, слава Богу, сьогоднішнього дня дозволяються банкети на 10 чоловік. Будемо старатися притримуватися цих всіх норм. Після кожного відвідування гостей ми обробляємо гігієнічними засобами. Весь персонал щоранку проходить температурний скринінг. Додає, персонал у захисних масках, використовують захисні щитки або окуляри. Наш заклад сьогодні вже ввечері буде приймати гостей зі всіма нормами, вимогами, які вимагає кабінет міністрів і наша місцева рада і обласна. Тому ласкаво просимо. Перевіряти кафе і ресторани на дотримання санітарних вимог під час карантину будуть в плановому режимі. Для цього створені робочі групи, які проводитимуть рейди, каже начальник управління держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби Ігор Баланюк. Це буде залежати від того, якщо там під час першої перевірки чи обстеження керівник даного закладу зробив все можливе для дотримання протиепідемічного режиму. Люди відповідально відносяться до дотримання постанови головного державного санітарного лікаря, до чого їх часто перевіряти. Такого нема визначеного, щоб це кожен день, через день. Це буде проводити з планово, як там спланують на місцях роботу свої і спеціалісти, і комісія від КБНС. Ігор Баланюк додає, якщо кафе чи ресторан не дотримуватиметься санітарних вимог, йому загрожує штраф 18 тисяч гривень та тимчасова заборона на діяльність. Леся Борвась, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, від сьогодні нові карантинні послаблення в Україні для ресторанів, храмів і літніх людей. Зокрема, уряд дозволив сидіти в кафе та ресторанах всередині, а не тільки на літній терасі. Можна правити богослужіння, але на дворі. І пенсіонерам не обов'язково бути на самоізоляції. А ще відновлюють внутрішні авіасполучення. Перед вильотом обов'язково вимірюватимуть температуру. Також необхідно дотримуватися дистанції в 1,5 метри на стійках реєстрації. Через карантинні обмеження тих, хто проводжає, до терміналів не пускатимуть. Пасажири зобов'язані бути у захисних масках та рукавичках, інакше їм можуть відмовити у польоті.
На Хмельниччині станом на 16:30 виявили 4 нових випадки COVID-19. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 509 випадків на COVID-19. З них 310 осіб одужало. Всього в області зареєстровано 12 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 498 випадків COVID-19. Ми продовжуємо випуск новин. Відставку міністра внутрішніх справ Авакова вимагали сьогодні учасники акції на Майдані Незалежності в обласному центрі. Про це сказав організатор заходу, представник національно-визвольного руху «Правий сектор» Вадим Чуловський. За його словами, зібралося близько 40 учасників. На акцію не відреагували та не вийшли представники з обласної та міської рад. Вадим Чуловський каже, планують занести письмовий лист в обласну раду, аби ті звернулися до президента України та прем'єр-міністра щодо відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Подробиці далі у сюжеті. Сьогодні на Майдані Незалежності обласного центру з 9 до 10.30 ранку тривала акція «Авакова у відставку». До неї долучились ветерани АТО та місцева молодь, каже організатор заходу, представник добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Вадим Чуловський. На його думку, тривале перебування на посаді міністра внутрішніх справ Арсена Авакова неефективне та порушує законодавство України. Проведення неефективної реформи поліції, низька вмотивованість обізнаних працівників, упередження ставлення до громадян України, чисельні порушення, вчинення тяжких злочинів проти громадян України та уникнення відповідальності за це, а саме вбивство Сашка Білого, зґвалтування дівчини в Кагарлику. До акції долучився учасник Євромайдану та АТО Олександр Климчук. Чоловік вважає, в країні є проблеми з поліцією. Ми завжди старались допомагати долучатися поліції, патрулювали з ними разом по місту, приймали участь в тих всяких, які відбувалися пілотних процесах. Ось для того, щоб ми жили в правовому, безпечному суспільстві. Ну, на мою думку, ось і на думку моїх колег-побратимів, поліція в нас залишилася, не зважаючи на те, що пройшли реформи, але поліція в нас залишилася не нова, а вона залишилася стара. Випадково дізнався про акцію хмельничанин Андрій Попек. Каже, підтримує вимогу організатора, тому долучився. Теперішній чи минулий міністр внутрішніх справ Арсен Аваков абсолютно не відповідає займаній посаді. Його перебування на цій посаді шкодить як Україні в цілому, так і різним правоохоронним органам. У 2015-му, як всі будуть, селфі з копом було, так було ніби модно, так, тобто молодь ніби йшла в патрульну поліцію. Зараз ми бачимо, що авторитет поліції знов впав нижче нуля, можна сказати. Таку ж акцію провели, зокрема, у столиці, Тернополі, Харкові та Львові, каже кандидатка політичних наук Ольга Заславська. Жінка прокоментувала, чому українці протестують. Відносно реакції громадськості, то, в принципі, фігура Авакова, вона є дуже такою неоднозначною. Якщо не помиляюсь, у лютому 2020 року Центр Разумкова проводив цікаве опитування відносно рейтингу антидовіри, тобто рейтингу недовіри. І в даному рейтингу Аваков зайняв третє місце. От сьогоднішні акції, вони є дуже актуальними і вони якраз є продовженням ставлення до міністра і взагалі до його діяльності. Ольга Заславська додає. Коли ми говоримо про взагалі політичну участь громадян, то окрім електоральної участі, яка є найбільш поширеним типом, політичні протести – це другий за ефективністю спосіб впливу на органи влади і, власне, на ті рішення, які вони приймають. Слідкували за дотриманням карантинних вимог під час акції правоохоронці. Не на камеру Суспільному сказали, що порушень не було, а кількість учасників – 15. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні під час того, як акція Авакова у відставку відбулася під стінами Верховної Ради, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков звітував перед парламентарями. Зокрема, говорив про хронологію подій у Кагарлику, де у відділку зґвалтували жінку-свідка, і про те, які наслідки це мало для поліцейських.
прийняли певні рішення щодо введення додаткових функцій інспекції з особового складу Національної поліції. Зокрема, перше, у всіх підрозділах поліції буде запроваджено систему Custody Records, тобто повну відеофіксацію слідчих дій. Запитання від парламентарів до Авакова і щодо стрілянини в Броварах, де з'ясовували стосунки легальні перевізники і нелегали. І щодо підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. А депутатка Інна Совсун попросила, щоб міністр визнав свою відповідальність і вибачився перед батьками 5-річного Кирила Тлявова із Переяслава-Хмельницького, якого застрелили поліцейські та зґвалтованою в Кагарлику дівчиною. Я не буду робити те, що ви хочете, я буду робити те, що повинен робити. І те, що повинно робити, я зроблю. Не треба підігравати політичними дивідендами на трагедії. Я вам це раджу. Да. І не вам мене повчати, як кажуть, родину любити. Да. Я патріот до мозга костей. А ще, каже Аваков, в МВС працює понад 360 тисяч правоохоронців, у Нацполіції 132 тисячі і серед них багато професіоналів. Не оголошено жодної підозри та не обрано запобіжного заходу у справі стосовно дорожньо-транспортної пригоди, що сталася 26 лютого цього року у селі Щиборівка Красилівського району. Про це Суспільному розповідає спеціаліст по зв'язкам із громадськістю та ЗМІ територіального управління Державного бюро розслідувань в місті Хмельницькому Катерина Герасімюк. Нагадаємо, у результаті тієї аварії під колесами автівки загинула 30-річна Олена Кухарук. За словами Катерини Герасімюк, за кермом був начальник одного із секторів Красилівського райвідділу поліції. На якому етапі нині перебуває слідство, дізнавалась наша знімальна група. З дня аварії минуло вже 3 місяці. Мати Олени Наталя Шило зізнається, була у слідчого, а той їй сказав, не доведено, що винуватцем аварії є саме водій автівки, під колесами якої загинула її донька. Сказали, що вона сама під колеса всунулась, що вина не доказана. Ну, кажуть, що вона сама під колеса всунула. Як вона могла сама під колеса всунути? Вона йшла, а що він їхав помалу, він побачив перед собою тільки 50 метрів, як вона йшла, вела велосипеда. Ну, я собі думаю, а як можна її не побачити? Біла курточка, сіра шапка, рюкзак на плечах, на рюкзакові така червона, ну, отражатель. Він її так протягнув, що скинув колготи, скинув туфлі, закачав штани, носки поскидав з них. І стільки проволік її. То як, якщо він помало їхав? І стільки проволокти, то теж. Люди у Красилові, продовжує батько загиблої Сергій Шило, розповідають, що того дня поліцейський, який збив його доньку, випивав з колегами. Він не вірить висновкам експертизи, що той був тверезим. Люди бачили, що він якесь повищення, ну яке, не знаю, чи звання, чи що він там відмічали. Його посадили в машину, ну люди ж чули раз, кажуть, ну люди чули, що каже, що він тільки, як він ще, я не знаю, ну це його до першого стопа йому їхати. Сусід родини Шило Іван Янчук розповідає, уже після смерті Олену намагаються зробити наркоманкою та п'яницею. Замнуть, хочуть зам'яти, і все. Вже ви не бачите, хочуть зробити її винну. Вона на роботу ходила, хто там каже, що якась наркоманка, чи там алкаші, чи що, це абсурд. Це люди вже не мають про що балакати просто. Не вірить у те, що Олена могла сама кинутися під колеса, і її подруга та колега Наталя Григорук. Це неправда. Наркотики, алкоголь – це не без того, там ми всі можемо якесь вино випити, правильно, але це не означає, що вона була алкоголічкою, що вона могла кинутися під машину, в неї двоє дітей. Вона молода жінка була, це неправда. Святослав Лозовський у день ДТП одним із перших вибіг зі свого подвір'я на дорогу, почувши удар. Каже, на дорозі побачив 2 автівки. Біла машина стояла, зараз скажу, шкода біла. Зліва стояла, справа якийсь дядько був. Я говорю, а хто збив? Ви чи той, що? Він, я нічого не знаю. Я говорю, ну ви ж по наслідам їхали чи що? Той на мене глянув і все, сів в машину, дядько поїхав. Потім, ну, тут хлопці вже приїжджали всі. Я вийшов сюди, дивлюся, думаю, що тут ходять тут? Поліція та ходять. Я говорю, ну що ви хочете? Я вам розкажу, що ви, якщо хочете, що. Чуп, удар, вийшло, отаке.
Добре, добре, хорошо, відійдіть, не мішайте. Водій, учасник ДТП, в якій загинула Олена Кухарук, продовжує працювати у поліції. Це підтвердив заступник начальника Красилівського райвідділу поліції Вадим Остапчук. Буває на посаді начальника сектору реагування патрульної поліції Красилівського відділу поліції. На даний момент він знаходиться в черговій відпустці. З головного управління до нас не надходила інформація про те, що дана особа звільнена з посади з роботи в органах внутрішніх справ, а саме в Нацполіції. Наші кореспонденти намагалися поспілкуватися з водієм, учасником аварії, в якій загинула Олена Кухарук. Проте з будинку, де мешкає чоловік з родиною, до нас ніхто не вийшов. А є тут хто? Все зачинено. Слідчі ДБР продовжують проводити досудове розслідування щодо аварії, в якій загинула велосипедистка, каже речниця територіального управління Державного бюро розслідувань у місті Хмельницькому Катерина Герасімук. Додає, працівнику поліції, якщо його вина буде доведена, загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Наразі тривають відповідні експертизи. Уже за результатами їх проведення будуть прийматися рішення щодо повідомлення про підозру. Клопотання про відсторонення від займаної посади наразі не подавалося, тому що не було повідомлено про підозру. У розслідуванні аварії, в якій загинула Олена Кухарук, київський адвокат та голова громадської організації «Майдан громадський контроль» Віктор Колбанцев вбачає порушення слідчими ДБР кримінального законодавства України. Підозра повинна була бути вручена. Те, що зараз не проведені експертизи, як кажуть сьогодні прес-служба ДБР, це не є підстава, щоб не вручати людині підозру. Потім подати клопотання щодо відсторонення його від виконання певних обов'язків. Паралельно повинні були подати би клопотання про те, щоб йому застували запобіжний захід. Але ми бачимо, всього цього нема. У загиблої Олени Кухарук залишилися 11-річний син та 5-річна донька. Наразі ними опікуються батьки жінки. Скажи людям, де наша матуся? На неї. А що? Мама взяла білі крила. Забрала білі крила і полетіла на небо. Дощ іде, вона кричить, о, дощик іде, мама, дощик нам послав. Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 20:30, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.